Чудово, поїхали. А сьогодні хотілося би поговорити про вступ до теорії Generative AI і трішки по розібратися з словничком, з поняттями, що як можна використовувати, як тюнити, тому що попередньо ми говорили на одній з сесії про Spring AI. Там все динамічно розвивається, вже багато з документації, яку ми з вами розглядали, вже сторінки не існують, вже вона переписана, змінюється. Але самі ЛЛМ лишаються ті ж самі, і прийшло таке бачення, що потрібно розпочинати з бази, з основ і рухатись потрошку. Тобто толі можуть бути різними, а те, як воно працює, то є база. Тому. Сьогодні хотілося би поговорити про Geniai в цілому. Подивитися на GPT, якийсь такий оверв'ю зробити того, що в нас є в підписках, які в нас є ліміти, а вони все ж таки є, як виявляється, які є можливості, що можна використовувати, яким чином що з'явилося в новій моделі, яка була не так давно представлена, це GPT-Omni. І подивимось на аналоги, які вже також є і досить хороші. Думаю, що встигнемо впишемось в ліміти часу. І давайте тоді приступати. Значить, чому треба трішки теорії? Тому що, от ви бачите, перед собою два скріна: на одній це А я й асистенти, на іншому альтернативи копайлоту. Тобто, не лише там один GPT у нас є, і не лише один Copilot. тобто є досить багато різних інструментів, і основне в цьому це те, що це лише інструменти. Тому теорія, яка б вона була нудною чи не цікавою її вивчати, але її все ж таки потрібно трохи аналізувати. Значить, невеликий екскурс в еволюцію. Того як розвивалися моделі, от ви бачите, то тобто, які є е, галуження, тобто досить багато. От тут віточка GPT-4. Ви бачите е, ось е, клауди, про які ми теж поговоримо е, сьогодні. От, наприклад, віточка лами безкоштовної модель від Meta. і от багато, багато, багато е, різних моделей, тобто вони розвиваються, з'являються нові. Впевнений, що цей слайд, ну якби можливо, вже навіть зараз є не актуально. Я посиланечко звідки я його взяв на GitHub. І. Це все можна буде подивитися, повчати. А Ачить, що ж відбувається з моделями? Е, є така штука, як арена лідерборд, де ви, до речі, можете також зайти. Якщо з чимось працювали, можете поставити плюсик або мінус, проголосувати, і от саме свіже буквально. Кілька днів тому я зробив цей скрінок, як ви бачите, gpt omni все ж на першому місці, проте Cloud Sonnet 3.5 від Anthropic вже на другому місці, і розрив досить таки невеликий. Тобто, це та модель, на яку б я рекомендував би звернути увагу, тому що вона робить дійсно класні речі, ми про це подивимось. Загальний такий. Вигляд, що в нас є в artificial intelligence, і тут важливо розуміти, що Generative AI це лише маленький клаптик, це частинка, тобто така досить локалізована. Тобто, в нас є весь AI, в якому є machine learning, далі є підобласть Deep Learning, і Gen AI це лише маленька, маленька частинка всього штучного інтелекту. Тобто. Це колекція моделей генеративного щі, які можуть створювати е, мову, код, генерувати зображення і так далі. А що взагалі зараз відбувається? М -м -м. Значить, як ви бачите, що е, кожен стрибок промислових інновацій е, каталізував зміну е, навичок необхідної для робочої сили. Перша промислова революція така була вимагала володіння механічними інструментами. А от третя, це вже цифрові компетенції, які потрібно було розвивати для управління комп'ютерами та автоматизації. Тобто, кожна наступна революція по-новому визначала можливості робочої сили. А, і на сьогодні, ось ми з вами зараз тут знаходимося. Ми стоїмо перед склад, е, складним викликом адаптації до одночасних технологічних трансформацій. А, і як зазначають автори статей, от з якої я побрав ці скріни, тобто це лише адаптація до чогось нового. Ми це вже проходили не один раз, і це ще один крок. Він, він не настільки страшний, як може видаватися. Аж на наступному слайдику ви бачите комплексну діаграму. Де показано очікуваний вплив технологій генеративного щі на різні галузі, розділені на категорії в їх, на основі їхнього потенціалу для автоматизації. А, і а, тобто зараз ми знаходимося тут, і що нас чекає в найближчі роки? Тобто, це знову ж таки лише прогноз. Він якби не є точним, проте це те, до чого ми наближаємось, за думкою експертів, а, але а, говорити, що нас, як програмістів, Generative AI скоро замінить, і нам треба перекваліфіковуватись, а говорити занадто рано, і, ну, знову ж таки, це не мої слова, аксиматичні якісь. Це те, що я знайшов на різних дослідженнях. Ви можете це в відкритому доступі. є ці статті а, ось. Класна дуже діаграма, яка показує, що близько 80 існуючих професій перебувають на межі трансформації. І, от, наприклад, якщо ми подивимось на, значить, тут значить, всі розділені за категоріями і різні галузі. І от, наприклад, з високим потенціалом для автоматизації, це темний оцей колір, такий ближче до чорного, скажімо, а там, де ми можемо доповнити, як роботу людини, це от синенький і помаранчеве світло, і яскраво помаранчевий, це сфери з низьким потенціалом для автоматизації. І Якщо ви бачите, так в банківському секторі досить високий рівень автоматизації, то, от, наприклад, в подорожах чи Life Science він досить таки малий. Тобто а це, ця наочність показує нам, що GNI це хороший помічник, який може якось автоматизувати рутину, допомогти нам пришвидшитись там. Проте, повністю замінити він не зможе, і навіть якщо в якійсь сферах зможе, то завжди потрібно буде контроль людини, тому що ми не впевнені в результатах і не можемо їх визначити наперед. Так, рухаємось далі. І значить, ми маємо два типи мовних моделей: є базові, це. Ті, які е, якби визначають наступні слова, базуючись на тому контексті, які в них є. Ось ви бачите тут приклади. І є instruction-tuned LLM, саме до цього типу відноситься GPT. Е, це модель, яку ми можемо налаштовувати, ми можемо застосовувати різні техніки, і е, тут вже ми будемо отримувати відповіді на наші запитання. Скажімо так. От, значить, що ж таке GPT? Це Generative Pre trained Transformer почав свою історію з 18 року, і ось наразі, у 2024-му, вийшла найновіша їхня модель GPT-O або Omni, як його називають. І там є досить круті штуки, які з'явилися. Ми про це все поговоримо. А, значить, GPT в себе включається: в нас є далі для генерації е, зображень, в нас є е, OpenAI Playground, і є сам же GPT, чат GPT. А, і зараз ми помаленьку з всім цим розберемося. Спершу поговоримо трішки про словничок. Ми його зачіпали на сесії про Spring AI, проте там так скомкано якось вийшло. І... Хотілося би трішки ще раз нагадати в контексті того, що ми зараз саме про GNI і говоримо. Значить, такий термін, як токен, він означає фрагмент тексту, який модель щитує або генерує. Токен зазвичай не є цілим словом. Це може бути менша одиниця, наприклад, символ або частина якогось слова. Але також є випадки, коли це. Може бути більша частина аніж слово. Наприклад, ціла фраза теж може бути токеном. Що таке промпт? Це вхідні дані, які надаються моделі для отримання і генерації відповіді. Далі в нас є ролі. Є три ролі: системна користувацька та роль асистента. Системна роль. Це те, як допомагає нам сформувати поведінку нашого асистента. Тобто, чат GPT виступає в ролі асистента за допомогою системних меседжів. Ми емулю... якби даємо сценарій, що як має відбуватися. Якісь можливо наші внутрішні побажання, там скільки ми хочемо, якому тоні говорити, де брати інформацію на що опиратися. Як себе поводити? Роль юзер – це наша роль, коли ми ставимо запитання, коли ми відправляємо промпт. І третя роль асистента це відповідно сам GPT, і ми можемо земулювати ситуацію раніше дати йому декілька прикладів. Коли ми пишемо системна роль, зараз давайте перейдемо до прикладу, так буде краще розуміння. Ось це, на прикладі плейграунда, зробив, значить, системна роль. Я описав, значить що потрібно, яке завдання стоїть перед чат GPT, і яку я хочу мати відповідь. Тобто я описав чотири кроки, написав, що мені потрібно, і написав, що в кінці я хочу отримати JSON з каунтером, який він має порахувати з вхідного тексту. А далі. Я йому сказав: наступне, це буде юзер. Тобто, показав, в якому форматі я буду ставити свої запитання, і асистент, я дав приклад того, як GPT має відповідати. Тобто, тепер, коли от, я буду додавати меседж, відправляти, чат GPT буде генерувати відповідь на основі ось цих. Якби скажімо, шаблонів, які він отримав на початку. Тобто, це так би таке швидке налаштування GPT на конкретну роботу. А, так. Значить, наступна штука, ми говорили про токенайзер якось. І це річ, яка допомагає нам. Порахувати, скільки приблизно ми будемо витрачати токенів на вхід і на вихід. І, значить, як виглядає токенайзер? От буквально вчора, ввечері ще я перевіряв, ще досі не з'явився токенайзер для моделі ОМНІ, тому, приклад для GPT-4, дивіться, ось промпт Англійською, який займає всього-навсього 5 токенів, Вам має бути видно, як іде поділ на токени, і 29 символів. Непогано. Давайте подивимося ж в українській в українській мові тих самих 29 символів, проте вже цілих 13 токенів. О, різниця досить таки вагома. Українська мова цікава тим, що ми можемо змінювати видозмінювати е, наші, е, нашу мову, е, наші слова, не змінюючи контекст при цьому. І от трішки погравшись, я зробив так: пожартуй про програмістів. По суті, те саме запитання, те, ну, те, те саме, тільки ще з меншою кількістю. Тут вже 25 символів, але токенів всього-навсього 10. Якщо ось ми порівняємо, то бачите. Англійською у нас було 5, і це в два рази менше, ніж оптимізований промпт українською. Тому для заощадливості краще все ж таки використовувати англійську як базову мову для спілкування з GPT. А відразу скажу, що в ОМНІ одну з фіч декларують як покращення взаємодії з іншими мовами. Тобто відмінною від англійсько. Так, їдемо далі. Значить, тут я зібрав плани, які в нас є. Давайте швиденько подивимось. Значить, в нас є безкоштовна модель, якою з якою можна більшість завдання думаю вирішити досить таки добре. Що нам дає плюс? Плюс нам дає під доступ до е, gpt 4, 4, 4 Омні, а нам збільшується кількість меседжів, які ми можемо писати. І, от саме через такі от е, опції, я кажу, що е, в будь-якій підписці все ж таки є ліміти і. Е, Думати, що якщо ми купили щось там за 20 доларів в місяць, ми можемо без перестанку відсилати в великій кількості токенів, і все буде добре, насправді ні. Тобто, будь-яка підписка вона має свої, свої ліміти. А в плюс ми маємо доступ додалі і можемо створювати кастомні GPT-шки. Це я покажу дещо згодом. Так, наступні. Плани це план е, командний і ентерпрайз. Різниця знову ж таки в величині контекстного вікна і е, збільшення лімітів на запити. Так, е, значить, що ще тут хотілося? А, ну от, е, контекстне вікно. Ти ще казав: 8. Е, Кей в Фрішному, плюсів вже 32 тисячі. тим ну, не відрізняється сильно. І 128 Кей в Enterprise. Досить таки тут уже круті штуки. а Значить, що є по фічам? А, як ви бачите, можна тут порівняти? Voice є в усіх просто обмеження знову ж таки в контексті меморі це досить таки підступна фіча, і спробую розповісти пізніше, чому що таке меморі, він, е, аналізуючи ваші відповіді під час розмови, записує собі пам'ять е, якісь речі про вас, і е, можна замалювати ситуацію, якщо там ну, кажуть, що неважливо, як спілкуватися агресивно чи там «friendful». То наразі мені здається, що це досить таки важливо, тому що він трима... Чат GPT тримає тримає пам'ять з різних розмов за різний проміжок часу, і що я помітив: особливо коли ви якось емоційно реагуєте на ну на якусь взаємодію в вашому вашій розмові, то такий спогад відкладається в пам'ять. І досить таки е, непередбачено, як він може в е, використати якусь інформацію, яку вже про вас знає. Тобто е, я проводив навіть такий експеримент. Е, я вмикав е, чат GPT е, голосову модель, і якби роз, розповів своїй доці, що це таке, і що можна поспілкуватися. Ми вивчали, я не пам'ятаю, якісь е, слова, і от ну вічна дилема в тому. А вчителька каже так, і це правильно. Я кажу: ти можеш запитати, ось, і ти будеш знати, чи це вірно, чи не вірно. І вони там почали якусь розмову. Вона запитувала, і після того, майже, майже всі репліки там, відповіді вау, ти знаєш те, як круто. Ча GPT все записав собі в пам'яті, відклав, що ага, користувач, який за мене платить, в нього є дитина, вона навчається тамто. Вона там отут питала таке, і от всю цю інформацію вже зібрано. Тобто, ну, чесно кажучи, такі тр... трішки попахає повстання машин. А, так, а, що ще нам тут дають з класних штук? Ну, безумовно, кастомні GPT, які ми можемо е, створювати в плюсі. І обіцяють early access до нових фіч, чесно не скажу, чи щось нове там з'являється. Я чесно не помічав за час свого користування. І також досить крута штука: image generator. Він дуже потужний і при правильному використанні дає класний ефект. В мене є знайомі, які генерують собі контент на сайт продажів за допомогою далі. Так підемо далі. Значить, ну і знову ж таки про ліміти. Покопавшись трошечки в їхніх документаціях і дослідженнях, я знайшов ось таку штуку: одне з питань. Ну, вони розписували скільки, які у вас є ліміти, от, тобто, вам доступно, це ми говоримо про платну плюс підписку. Тобто у вас 80 меседжів на 3 години до Омні. Тобто, ви не, не зможете її, ну, як би, щоб не робити оверлоад, тому що це досить такі коштовні ресурси, затрачуються. Тому у вас є ліміт. Він 80 меседжів. І бачите, 40 меседжів кожні 3 години для GPT 4. І значить. Ще такий, от, е, цей ліміт реально досягається. Досягає, е, у мене багато е, знайомих кажуть, от в мене перестав працювати з GPT. -шка, ми там спілкуємося, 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 от ніби вже я їм пояснив, що мені треба, і обривається. Е, каже, тоді я свідчуюсь на GPT 4 і там працює. Через деякий час вже GPT не працює 4, а плюс працює, що це таке? І от ми почали шукати, дивитися, і наткнулися на оцю от штуку. Досить таки ну важливий point, як на мене. Ну, от інші обмеження теж ви можете бачити, які є, і дуже класна штука. Ще якою хотілося б з вами поділитися, це рейт ліміти по всім моделям. Відповідно, якщо це стосується OpenAI API, тобто, ми зараз щойно говорили з вами про ChatGPT, і тут такий швидкий свіч в openai API. У Нас є е, дві моделі для роботи. Ми можемо купити собі е, місячну підписку плюс і користуватися чат-GPT, е, тобто, у нас буде інтерфейс е, браузерний. А проте ми можемо е, платити за токени за вхідні і вихідні, тобто там іде оплата токенами. І працювати з API. Для цього ми можемо використовувати існуючий плейграунд, який ми маємо в браузері, браузерну версію. Або це те, коли ми пишемо свої API-коли самостійно. На будь-якій мові ми підключаємо клієнт і це звичайні рес Ось. Значить, я думаю вас. Був час ознайомитись з тим, що тут описано, і основний поєнт я не буду зупинятися, щоб це все детально розказувати. От є так само посиланнячко, і тут виникає питання: що коли ми, якщо ми маємо обмеження на OpenAI API, за яке ми платимо. Можна сказати, пер токен. Ну, ми там за 1 мільйон токенів вони виставляють ціну, але знову ж таки, ми платимо за кожен токен. То, е, чи можлива ситуація, що, заплативши всього на 20 доларів, ми маємо не, е, безлімітний доступ. Тобто, це ще е, одна точка, яка, скажімо, під, ну, підтверджує те, що навіть платна модель, вона. GPT, чат GPT, вона є обмежена в в ресурсі. І е, тут ви можете сказати класну річ на таку, що е, для чого мені купувати OpenAI API? Ну, платити пер токен. Як ти говориш, якщо я можу купити за 20 доларів, і ну, якщо я грамотно ось цими лімітами користуюся. То досить хороші результати я буду мати, і за 20 доларів я набагато. Ну я можу давайте так: що отут, коли ви користуєтесь API, ви можете 20 доларів витратити досить таки швидко, і а коли ви працюєте ще GPT, ви можете, якби ну, всього за 20 доларів, можете там на сотні доларів. На, ну, на використовувати потужностей. І це дійсно так насправді. Проте ви платите своєю приватністю. І я хочу пояснити, чому працює цей трюк. Люди беруть за 20 доларів, але є нюанси. Тобто а, завжди... питання? Так. Я щось просто не знаю, можливо, помінялося, але мені здається, що ці 80 меседжів чи 40 меседжів там, на 3 години, так. Так. Так само передай. Вони так прямо рахують що це як меседжі, чи це як новий умовно чат? чат ну тому що мені здається, що я колись більше, як в майже 3 годин, там використовував умовно більше як 3, 40 меседжів. Та? Ну це скрін з їхнього сайту від, ну, тобто від 13 травня. Тобто угу, вони говорять вспоминяли. все ж таки про меседж. І про токени, скільки я не шукав, я от хотів дійсно знайти обмеження, тому що, ну, як я казав, не віриться мені, що, наприклад, модель 3 5 має якби, реквест переміни, три реквеста хвилину обмеження. Це, ну, це я якби, заскрінив мої ліміти. Тут у мене підв'язав туди картковий рахунок, і от це те, як мене білять. Тобто я маю е, обмеження реквест переміни три штуки, е, коли я плачу за токени. Тобто, за кожен запит я я відразу плачу, то е, ну, тут теж має бути обмеження по токенам. І якщо вони пишуть меседжі, то це дійсно меседжі. І в мене як я з знайомий спілкувався на цю тему. Бо ми так якби почали обговорювати, я казав, що ну, важливо правильно формувати промпт. Вона каже: Ні, ні, там можна писати будь-що тільки. каже: єдине, що я помітила, коли я пишу не контролюючи, ну там як, як в живому да, ми, То каже: у мене буває так, що от хоп, і переривається розмова. Все, я зупиняюся. і ми дійшли висновку про те, що це дійсно вже наступає обмеження токенам. Тобто, коли ви пишете довго, розписуєте кілька речень свій запит, а потім і просите згенерувати вам, наприклад, кілька абзаців якогось тексту, або там дати есе до якоїсь книги чи статті, то відповідно ви отримаєте дуже велику відповідь в токенах. Ви зробили тільки два запити, але тут вступає в гру калькуляція токенів. Тому я схиляюся до того, що тут саме мова йде про меседжі. Тобто вони контролюють і те, і те. Дякую, він так. цикало. Так, їдемо далі. І те, що я говорив, що ми платимо за своєю приватністю. І тут вступає в гру така штука, як Reinforcement Learning from Human Feedback. На слайді ви можете побачити, як виглядає ця штука в трьох ступах – Тобто під час розмови чат GPT аналізує якби, ваші чатики і якісь дані собі зберігає. Тобто, цілком реальна ситуація, що я беру шматок, ну, якийсь метод з свого проекту, якийсь клас, і кидаю в чат GPT, кажу: слухай, поясни, як воно працює, ну для мене надто складно. І напиши ще тести, бо я прийшов тут на проект, і треба якось показати, що я е, гарно працюю, але ну взагалі не розумію, про що цей код він проаналізує, допоможе мені. М, наприклад, якщо це якийсь е, клас аутентифікації кастомний, а де там я з ОС якось інтегрував Spring сервером там чи whatever. І я це все зробив, я закрив задачу, дуже щасливий. А на іншому кінці світу хтось скаже: А слухай, покажи мені, як написати на Java от таку інтеграцію. І код, який я скидав, в чату GPT буде виданий в прикладі тій людині, яка запитала про якийсь хороший солюшен. Тому використання GPT на проектах воно. Дуже такі небезпечне, якщо у вас немає якби, погодження від клієнта. По-друге, sensitive information не рекомендується туди кидати, тому що побутує така думка, що я купую плюс я плачу 20 доларів, все, я купив свою безпеку і анонімність моїх розмов. Ні, це неправда, і ми. Подивимось навіть, як це можна включати, вимикати а, на прикладі чатиків реальних. Ось. Тобто, це найважливіша така одна з найважливіших ключових моментів в, в знайомстві з GPT, що ми маємо завжди пам'ятати, що велике око за нами дивиться. Так, а, і ось як відбувається цей. Процес навчання. От, в одному з ну, коли я грався з промптами, тренувався, розбирався, я е, кидав там схожі, і е, мені не сподобалася там відповідь. Класна штука є, що можна ре, е, запросити регенерацію відповіді. Тобто, я десь знайшов у прикладах в статтях, що як має відповідати. І у мене з першої так не відповіло. Я такий думаю, давай ще раз спробую. Я регенерую відповідь, і GPT мене запитує: каже, слухай, а який з двох тобі більше подобається? Це було на версії 3.5, в четвертій, там вже трошки по-іншому. Там ще він може відразу, нас коли довгі з ним там переписки в якомусь контексті, ми довго перебуваємо. Він відразу дає кілька варіантів і каже, обери, який тобі кращий. І за рахунок ось цього він навчається. Тобто, ось, так, ось, ось таким чином виглядає оцей reinforcement learning. Так, підбираємось ближче до ЕЛЕМО, і швиденько спробуємо проговорити, що, що в нас тут є: значить, що таке температура. В контексті великої мовної моделі, такі як GPT, температура це параметр, який контролює наскільки креативними або передбачуваними будуть відповіді моделі. Тобто низька температура, яка передбачувана безпечна, висока, гостра, креативна. Топпі. Також відомо як Nucleus sampling. Це ще один параметр, який керує тим, як модель генерує текст. Низький вищий діапазон, високий ширший діапазон. Тобто, якщо приклад зараз продемонструю, давайте швиденько вже закінчимо. Значить, Макс Ленних зрозуміло, що це ви можете керувати максимальною кількістю токенів, яку ви хочете, щоб модель використовувала при генерації відповіді. Стоп сіквенс: це рядок, який зупиняє модель від генерації токенів. Тобто вказівник стоп-послідовності. Ви можете вказати, наприклад, е, якщо ви хочете згенерувати список, який містить 10 елементів, ви можете додати туди 11 як стоп-послідовність, е, frequency penalty це е, цей штраф за частоту, він допомагає е, запобігти занадто частому. Повторенню одних і тих самих слів або фраз в одному фрагменті тексту. Тобто, за допомогою цього параметру ми можемо урізноманітнити відповіді GPT і вибір слів. Так, і presence penalty – це штраф за присутність, налаштування, яке використовується для контролю повторювання контенту. Саме контенту. І е, таким чином він унеможливлює модель використовувати слова або фрази, які вона вже використовувала в поточній розмові. Тобто е, ці параметри вони надзвичайно корисні для коли нам треба якийсь е, там контент створити, е, наприклад, під час якихось інтерактивних сесій, е, ми хочемо якісь, е, скажімо, Написати якісь відгуки, есе і так далі. Тобто, щоб текст не був такий дуже сухим. Так, що ж таке топі і як працює? От. Тобто, коли ми е, тобто, це є якби схематично, як виглядає там вектори і ось е, їхня цінність 0,25, 0,45. Тобто, що підходить? То, якщо в мене топі е, низькі, то я беру маленьку кількість е, токенів. Бачите, тут я вже досяг свого якби, бажаного значення, і мені беруться тільки от токен А, наприклад. А коли я збільшую топі до 0.9, тобто мені треба взяти набагато більше токенів, щоб нагребти оце значення 0.9. Я думаю, що цей приклад яскраво демонструє. Що, що нам дається, то топ-пі. Так, і ще десь в мене має бути приклад. Так, от. Е, я грався з е, топ-Пі, щоб ви просто розуміли, як, от, наприклад, на, е, коли максимальне значення, дивіться, що мені відповідає. Я попросив описати якусь уявну планету. І от гляньте, нормальний текст, там щось він пише. Ну, типу, да, так. Простенько, але щось там можна. Е, Вірніше, перепрошую, ось тут він вже починає придумати. Подивіться, він е, вигадує свою мову, тобто слів таких не існує в жодній мовах світу. Тут він починає of course, imagine planet called, і все. І пішла жара. Тобто там вже настільки е, пішла думка летіти, що він вже почав що-небудь. Тут навіть подивіться і символи вже якісь. Це, ну, якби максимальна креативність, як то кажуть, включилася. А коли я ставлю на мінімальні ці значення, які я маю в, в плейграунді, а, подивіться, відповідь маленька: три речення найдва. Але досить притомно описав, типу, те, що я попросив, те й описав. Дав якусь назву, описав там так і так, climate, temperature, все. Ну, і як бачите, у мене тут було обмеження по токенам. Тут, тут йому вистачило і менше, а тут, якби, понесло тут трішки. От, думаю, тепер вичерпно зрозуміло, як працюють ці, ці параметри. І от ще класна штука знайшов в, в обговореннях на форумі: які температури гарно підходять під які задачі? От, наприклад, для генерації коду, це pin 01. А от, наприклад, для респонсів чат-бота 0,5, а для якогось креативного написання текстів 0.8. Ну, е, не знаю. Чесно кажучи, я не експериментував, тому сказати, наскільки це useful, не буду, але зважаючи на кількість плюсиків на, на цій відповіді, думаю, людям зайшло. Так. Те, що не увійшло в цю частинку, я поширю, як в лінках, можна почитати, розібратися трошки більше, якби тут лише квінтесенція всього, що є в оцих статтях. І давайте тепер перейдемо до самого Значить, вже попрацюємо трошки з GPT, подивимось верніше. Але спершу хочеться розказати вам, що складається промпт. Які тут є? Значить, у нас є. Наша промп це наша інструкція. Так, ми маємо е, от таск, е, це, це є обов'язкова частина. Таск або, як тут написано, інструкція. Е, далі є важливі штуки це контекст та приклад. Вони, це вже не обов'язкові речі. Так само, персона, формат і тон. Це теж не обов'язкові. Але якзначається nice to have. І на конкретному прикладі швиденько спробую вам показати. Тобто, персона, хто ти є, контекст: що та, бла, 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 треба написати лист від Tesla для Apple Car, ту, то ту, ту. Що там, і задача: напиши. От, тобто, автор цієї статті каже, що ось лише ось це таск, тобто, лише ось це є мандетері, якби частинка промта. Далі формат, що написати, емейл, ну там твоєму босу, тіму куку, екземплер, тобто є якісь приклади, як це робити, і тон, що це має бути friendly тон. Фактично, це гарний промт, чудовий можна сказати, але сам таск тут лише write-in. Тобто емейл це вже формат. Так, стосовно промптів, їх є, ну, якби, є різні техніки, кращі техніки, як працювати з промтами, як їх правильно писати. Я думаю, що це якби тема окремої доповіді, а то й не однієї. Проте вам такий цей скрін з відомої мережі X, де Опублікували, якби такий собі допоміжний скрін, який можна використовувати як якусь на нотаточку. Тобто можна визначати ролі, можна якби, робити ланцюжки, як навчатися з GPT. -шки. Як промптити від дизайнера, від ролі девелопера, і, і так далі. Тобто такі швидкі е, запити, але ще ось, що б хотілося вам сказати, є дуже багато промпт-генераторів, навіть на тому самому Hugging Face, і є вже багато прикладів готових промптів, які можна використовувати. Наприклад, тут є більше, ніж 2,5 тисячі промтів під різні штуки на Notion, і ви можете вибрати, що вам потрібно. Можливо, вже хтось написав те, що вам треба в цей момент. І от я використав один з таких промптів. Просто подивитися, наскільки він useful, мені здається, досить непогано. Значить. Повністю скопійований, я нічого не зробив. Я попросив згенерувати мені інструкцію для вивчення англійської мови. Тобто, ту-ту-ту. І все, що він запитав, для якого рівня я хочу якби, генерувати собі завдання, чого я хочу досягти. Я написав C1, і подивіться, досить, ну, досить непогані модулі підібрані, як на мене. Можливо. Ну, звичайно, можна, мабуть, покращити, я не, не експерт, але мені, в принципі, сподобалось. Часу витрачено мінімально, тому що я знайшов промпт, посерчив, закинув його в чат, і, як ви бачите, це згенеровано за допомогою чат GPT 3.5. Тобто це навіть не четверта і не омні. Досить таки непогано, я вважаю. Так. Давайте тепер по чат GPT, що в нас там є. Значить, ми можемо перемикати моделі. А, так, де мій чатик? Так, давайте я ось сюди перейду. Хай воно буде. Це вже нам не потрібно. Щось тут ми можемо перемикати моделі, ми можемо створювати тимчасові чати. Вони не будуть в історії відображатися і будуть знищені там впродовж дається, 30 годин. І не... Тим порі чати класні тим, що не використовується меморі і ніякі контексти з інших чатиків не будуть на це впливати на розмову. Так, що ще в нас? Ми можемо якби, змінювати повідомлення. Це ж хороша штука, тобто нас не влаштувало відповідь, ми можемо змінити, доповнити або якось уточнити. Ми можемо завжди перегенерувати наш, нашу відповідь. Можемо відразу дати би, оцінку, що це було погано. Ну і там інші, як ви бачите, тут і піктограмки не настільки вже вони важливі. Також є можливість підвантажувати файлики. Дуже класно працює, наприклад, з pdf ками закидаєте PDF і отримуєте відповідь що там. Я відтворював той, якщо ви пам'ятаєте, у нас був RAG, коли ми в Spring AI там робили векторну базу, то в чат ПТ можна просто кинути той самий PDF, те саме запитати, і він тобі знайде і зробить. Ну досить прикольно. А, значить, в будь-який момент ми можемо зупинити відповідь. Це класна штука, коли от чат понесло, він е, дуже багато пише. Це особливо видно на нових моделях, такі як омні, там дуже розлогі відповіді, е, і ось тому е, класно, що ми можемо в будь-який момент зупинити генерацію витрачання токенів. Чат хістері вдалось, можна, ну, це якби ось ця от штука. Єдине ж тут немає якось притомного серча. Якось там щось можна було, але ну, так собі, UI-на частина. А, так, ну і відповідно, ми можемо вже розмовляти з ОМНІ. Це, це дуже крута штука. В режимі реального часу гарно генерує відповіді, проте в години пік. Зависає, не, не відповідає довгий час і дуже довго. Тобто, так як на демо вони показували, що е, спілкуються там два телефони, вони брали і одна, ну якби чат з чатом спілкується, що це нормальна розмовна розмовний діалог, такий, як в нас в житті, то насправді зараз е, не так. Бувають моменти там короткі, коли ти дійсно спілкуєшся, ось так, як ми з вами, але. Десь потім чи йде обмеження по ресурсам, що я, я от не скажу. Так, інша штука Playground. Йому хотілося би на ній зупинитися. Я зараз спробую вам показати, як виглядає Playground. Ось це, це вже інший Entry Point, це інший аккаунт. Вважаєте, тут все йде по-іншому. Тут, знову ж таки, бачите, є дуже багато різних моделей, з якими ось те, що можна. Оці всі параметри, які я проговорю, їх можна редагувати, можна, можна зберігати якісь е, запити. Що ще ми маємо? Упч, ні то не то, що я хотів показати назад. Так. Е... От є модель чату, є модель асистенту. Наскільки я розумію, асистент це коли ми не дуже часто звертаємось з якоюсь допомогою. Він має тримати контент, контекст, в якому він працює, але це йде не агресивна така робота з чату. Тобто тоді використовуємо в режимі асистенту. А, значить, ну тексто спіч є ще класна штука, файн тюнінг. Тобто ми тут можемо натренувати модельку, е, відразу кажу, файн-тюнінг тюнінг не дешева штука, і коли у вас змінюються якісь умови, вам треба пере, е, перетренувати модель. Це коштує грошей. Проте, якщо ви берете маленьку якийсь домен, маленьку кількість даних, і коли у вас все статично, там це дуже класна штука. Ви натренували, ви витратили гроші, але потім. Робота з цією моделлю значно дешевша, ніж з іншими моделями. Додали batch processing, Тобто, ми можемо створювати бач, який ми хочемо. Класна штука. Сторич прямо тут є. Ми можемо завантажити вже файли і вектор. Тобто, нам фактично для того, щоб рак спробувати, нам не треба знати Java, Spring. AI Інтегрувати. Ми можемо прямо ось тут використати Vector Storage. І все. Тобто, поб'є нам на вектор, і зробить все те, що ми кодували з вами кілька місяців тому. Вже маємо тут, і за допомогою мишки ми все то робимо. Статистика використання, ну і а ви можете генерувати собі багато під різні проєкти, під різні цілі. Так, здається, ага, і ще важлива штука. Ось оце. Чому ми платимо? Тут більше грошей, тому що прямо на першому головному екрані ми бачимо, що не використовується для навчання моделей. Так. Е, далі про Playground поговорив. Те, що з'явилося з Omni, це кастомні GPTs. Е, значить, що це таке? Е, ви можете створити свою GPT-шку, е, інтегрувати з іншими якимось. Сервісами своїми написати сценарій, як працювати, і будете ну, якби мати вже підготовлену кастомну GPT. Ось, наприклад, що я тут підключив? Я підключив Diagrams. По суті, це можна добитися, і там, якщо ви натюнете собі власноруч, проте це вже готові якісь рішення в маркеті. От я попросив якусь мені зробити меп для Спрін Фреймворк. Ну, Спрін фреймворк великий, ось так вийшло. Я кажу: окей, давай зосередимось на якби, базових концепціях. Він каже: добре, в базових це потрібно ось так зробити. Потім я попросив це все перевести в Plant.UML, UML і вуаля! Досить класна штука, як на мене. Тобто, я, не витрачаючи ніяких там, ну якби додаткових сервісів, я отримав рішення отак з коробочки. Буквально вчора я ще так додавав Канву, да, там тільки що потрібно на Canva треба мати аккаунт для того, щоб він інтегрувався. Не попросив зробити мені постери на Сьогоднішній Євент. Тобто він зробив ось так. Я кажу: давай якось на таку конкретну тему, він мені зробив постер, я попросив ще на скрін на Ютубі, він ще й мені два скріна. Класна штука в тому, що коли я клікну на, на ось цей постер, я перескочу свій аккаунт в CanV і можу редагувати ось цю штуку. Тобто, я можу доповнити змінити. Взагалі, в хороших практиках не рекомендується руками щось підтюнювати. Якщо вам не подобається відповідь ЛЛМ, просто попросіть покращити, змініть свій промт, зробіть ще кілька запитів, але ну. Навчиться досягати результату виключно за роботою GPT без ручного налаштування. Проте, все ж таки, думаю, в роботі з графічними елементами можна е, самому те щось, щось та й поправити. Значить, е, як виглядає цей маркет? Ось є е, багато різних, тобто, ті, що зараз там в тренді є е, е, різні GPT-шки, ви можете подивитися, от, наприклад. Що тут цікаво? От, наприклад, GPT-шки, які зроблені саме OpenAI. Ну, от цей ніби такий цікавий текст саппорт, який буде допомагати вам підключити будь-який ваш девайс і розібратися в технічних проблемах. Ну, їх насправді дуже-дуже багато. Ви можете створити свою і тут опублікувати. А, значить, тут ще є для аналізу там. URL, всяких адрес, і так далі, для освіти, для математики. Ну, взагалі, як ви бачите, дуже-дуже-дуже багато різних GPT-шок. Так, що ще у нас тут є? Значить, Ага, як ми можемо створити нашу кастомну GPT? шку Давайте так, да, ми подивимось: Значить, ось моя кастомна GPT. шка і що вона робить? Я, я підключив до своїх свого Google Drive, і це такий. Асистент в пошуку інформації по ключовим словам. Давайте я вам спробую показати, як він виглядає. Так. Так, май GPT. Так. І давайте едітаємо його. Значить є два, два варіанти. Ми можемо ну, взагалі чудово, ми можемо прямо в розмові налаштовувати е, свій, е, свою GPT-шку кастомну. Тобто, е, підхід концепції не міняється, все як і раніше. І разом з тим ми можемо конфігувати його ось так мануально, як ми зазвичай звикли. Тобто е, тут дуже проста інструкція, що я сказав робити. А я відключив тут далі. Відключив код інтерпретатор аналітику даних, тому що в мене ну, просте завдання стояло. І ось тут ми наставляємо різні екшени. Ми можемо робити прямо ланцюжок з цих екшенів. І в мене тут лише інтеграція з Google API, драйва по ОС, і все. Він має доступи. Так, і ще тут є класно, якщо ви бачите Additional Settings, ось вони декларують, що GPT не використовуються для навчальних цілей системи. Так, не, не використовуються лише за умови, що ви зайдете в additional Settings і поставите цю галочку. За замовчуванням, вона виключена. І ваші GPT, якщо ви так створюєте, будуть аналізувати дані. OpenAI буде мати до них доступ. А так, ну, типу, ви відключаєте. Не знаю, чи, чи дійсно відключається, принаймні, ось оце знайшов. А, так. Як це працює? от Я коли готувався, я просто кидаю GPT, і от він знайшов скріни, які я робив собі. Побачив, що вони є на драйві, і він мені підготував лінку. Тобто, відкриваючи, я зразу попаду до того файлика. Якби тривіальна така штучка, але може бути корисна, якщо у вас декілька серців, і ви не хочете, ну, як у мене, наприклад, є різні там аккаунти, і туди я щось вантажу туди, тому думаю, що може мати місце. Так, і вона у мене приватна, її не можна використати, тобто я собі створив і сам нею користуюсь. Так, їдемо до того, що нам з'явилося в ОМІ. Омні декларують 50% дешевше ніж GPT 4. Так, тобто За мільйон токенів за інпут платиться 5 доларів на аутпут 15%. Тобто, також декларується, що GPT Omni в 5 разів швидше, а підвищили рейт ліміти, і що він вдвічі швидший за GPT 4 Turbo. А, значить, з того, що додалося, це е, е, якби е, ну, можна розмовляти тепер: GPT-шки е, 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 і memory, Ось ця inbuilt memory. Як виглядає ця inbuilt memory, де її можна знайти? Так. Я вже не пам'ятаю е. зараз десь. А, ось тут стається, має бути десь там memory. У мене чати десь. Щось я загубив. Десь вона тут була. Пам'ятаю, чому я її не бачу. Дивно. По-моєму, тут в меню вона була, і ви можете ці спогади прямо викидувати. Зараз можливо десь тут є лінка. Так, е, значить, ці чатики робилися ще до завершення прем'єр-ліги англійської пробачте мене не фанати футболу. Але на той момент були досить такі рівні шанси в двох команд. У них була однакова, майже однакова кількість свічок і однакова кількість ігор. Тобто це запит GPT 4. Він мені каже: слухай, це подія ще не настала, тому сорі, але я не, не можу тобі нічого. Ну, немає таких даних. А в той же час GPT-4 Omni, Проаналізував інформацію відкритих джерел і спрогнозував, що виграє Манчестер Сіті, як і сталося в кінцевому результаті. І він тут навів свої аргументи. Ну, тобто те, що він вважає аргументами, що Арсенал програє, тому що так, так і так. Як ви бачите, колосальна різниця. Але не все так добре, тому що є й штуки де Омні гірші. Коли я готувався, я хотів згенерувати за допомогою ChatGPT ось ці от приклади по топ е, топпі. І як ви бачите, він генерує мені ось тут би, графік і починає розписувати orange Bar, Dashes Red. я цього не бачу. І як ви бачите, тут досить багато. Я спроб повторював, думаю, про що він пише? Я цього не бачу нічого. І потім, коли я зробив переключення на старішу модель. Uh, так. Ну, тоді, коли ми переключаємося. Ось бачите, тоді нормально починає відображати. Тобто, четверта, краще ну, графічно відображає, ніж Омні. І ось оці графіки ви вже бачили в сьогоднішній презентації. На Омні вони виглядають ось отак. Ось uh, так. І ще один uh, гравець. Важливий, який з'явився, був зароблю це Cloud 3.5 Сонет. Значить, десь у мене був приклад. Так, і я зараз хочу вам його показати. Чим ця модель? Вона набагато швидше. Як давайте швиденько подивимося, що, що воно є. Так. Що вони кажуть? Значить, ось досить гарний графічок, Можете ну, можете ознайомитись, де вони декларують, що вони навіть кращі за модель ОМІ. Так. І штука, за яку так всім полюбилося, так, поки я тут ще готую цей приклад. Значить, також ви можете ці всі GPT-шки запустити в себе ну, Різні ЛЛМки за допомогою е, Hugging face, тобто тут є багато різних моделей, е, ви можете туди е, ну, зайти, подивитися, проаналізувати, вибрати собі якусь маленьку модель, але яка буде конкретно під ваші цілі, е, і ви можете її натюнити, під, підучити, так як так ви хочете. Тут навіть є багато моделей, які Підтримуються нашими співвітчизниками досить багато цікавих рішень. І ви просто їх качаєте собі на, на свою машинку, ви закачуєте собі е, LM Studio і запускаєте, розвертаєте в себе, скажімо, чат GPT ну, на, на мінімалках. А, так. І... Я тут нещодавно отримав таку інсайдерську інформацію про те, як будуть розвиватися моделі далі, і з вами нею поділюся. Ось. Я сподіваюся, що ми з вами досягнемо до, до того часу, коли прийде чат GPT-9 і знову захоче з нами поспівпрацювати. А, так, а, значить, приклад, який я хотів би вам показати, за що. Так. Зараз спробую, хоча я не впевнений. Щось моделька підвисла. Так, ну так буває, з склауди. Там зверху справа писала рейтинг Так, то я бачив, в чомусь. Ну, якщо я зроблю ось так. І зроблю ще раз шеєр. Перепрошую. А ну, скажіть, чи видно зараз вікно Chrome склад? Видно Так, так видно. Ось, дивіться, я тут попросив згенерувати мені мок. Так, описав, що мені потрібно. Він мені створив. Описав GPT, в принципі, як і GPT, дав код, але за що люди зараз дуже хвалять клоуд, за те, що тут є ось така штука. Preview мод, де ви можете поклацати і спробувати цей solution. GPT такого ніде не дає. Тобто він просто дасть код і вам треба брати external тулз якийсь. Там туди той код запихати, запускати і дивитися, чи воно працює як потрібно. Cloud це вже є, це вбудовано з коробки. І зауважу, що це безкоштовна версія. Прайс на Cloud такий самий 20 доларів в місяць. Дуже багато зараз про нього інформації. Кажуть, що це досить перспективна, крута модель, тому рекомендую при нагоді. Теж подивитися в цю сторону. Найчатом gpt єдиним, хто каже. В принципі, у мене на сьогодні все. Дуже дякую, хто доєднався, дослухав, досидів. Можливо, якісь запитання. Окей, добре, тоді ще раз всім дякую. Гарного, спокійного дня і бережіть себе. Дякую. Дякую, ви, дякую. дякую, дуже цікаво.